Утримання, ну це починаючи, його з прибуття на центр комплектування і закінчуючи виплатам його грошового забезпечення. Сюди йдуть і підготовка, і речове забезпечення, і всі пільги, і продовольче забезпечення, і практично лева частка уходить зараз на підготовку. От у нас утримання контрактника складає середня на рік це 113 тисяч. Одного, да. Страйковика 79 тисяч і військовозобов'язаного 122 тисячі. Оця різниця, виходить, 9-10 тисяч, це вже йде на підготовку. Ми підрахували, якщо зараз дольову частку контрактника і військово зобов'язано за призомом поміняти, то вже 1 мільярд практично буде в плюсах, виграємо на цьому. А от хтось от зараз вас слухає і говорить, ну подождіть, якщо содержання одного контрактника в армії 113 тисяч гривень в год, а одного призовника 80, округляємо, 80 тисяч гривень в год, і ви говорите, то виходить, що за счет чого удається економити на призовнике? Його хуже обучають, хуже комплектують? Или в чому? На гірше годують. Ні, це заробітна плата. Заработная плата. Да, понятно. То есть, по большому счету, вот когда вы говорите о том, что увеличение количества контрактников потребует новых денег, это в первую очередь речь идет о тех деньгах, которые идут на зарплату ему, точно. А не на обучение, не на мы уже заработали подрахунки. Зараз в Украине средняя заработная плата приравнивается порядку 4,5 тысячи. Алеш, дуже негативно, я от був в секторе М недавно. Дуже негативна реакція з тих військовослужбовців, які знаходяться на передовій. Перед Широкана, в Комінтерново, кажуть, поліцейські 8 тисяч. А ми тут на передовій, під пулями, максимум 6 тисяч.